Говоримо з військовим експертом Олегом Ждановим. Вітаю вас, слава Україні! Героям слава, вітаю! Україна поступається РФ у війні артилерії. Про це заявив голова воєнної розвідки. Мова йде про чисельність, наскільки я розумію, одиниць. Якої зброї нам бракує? Які шанси отримати її у найкоротші терміни? Мова йде не тільки про чисельність, а ще й про кількість боєприпасів. Оце головний чинник. І ми б могли і наявною кількістю забезпечити підтримку піхоти. Але мова йде фактично про повне переозброєння на західні зразки озброєння. Чому? Тому що і кількість боєприпасів дуже замала залишилась. І це по-перше. І по-друге, сама техніка дуже стара і має дуже великий настріл кількості вистрілів. Тобто живучість стволів нашої артилерії бажає оставатися ліпшою. А наскільки збільшення одиниць артилерійського озброєння, снарядів, як ви кажете, може зламати ситуацію навколо Сєвєродонецька? Які у вас взагалі прогнози по цій ділянці? І от з останньої інформації, Сергій Гайдай заявив, що росіяни позначили нову дату, 22 червня, дату, яку вони планують собі взяти Сєвєродонецьк. Була раніше 10 червня, ну як бачимо, Сєвєродонецьк, Україна. Які у вас прогнози? Скажу так, що ось це перенесення дати з 10 на 22, це завдяки тим артилерійським стволам, які в нас прийшли в якості допомоги від наших західних партнерів. І це зробила тільки ствольна артилерія. Фактично вона трошечки вирівняла баланс сил в вогневому ураженні противника. Якщо ми додамо туди ще реактивну артилерію, далекобійну великого калібру, а це мається на увазі або «Хаймарс», або «МЛРС», то тоді у нас буде перевага. І тоді ми можемо казати, що ми спокійно можемо тримати Сєвєродонецьк будь-який проміжок часу. А от зброя, яку нам Франція, вже заявила Франція, що готова доставити, яка розривається. Розкажіть, будь ласка, про цю зброю. До чого вона може призвести? Дивіться, Франція нам передала 12 самохідних гаубиць «Цезар». І до цих гаубиць є різні види підривників. Так от, сьогодні ми отримали боєприпаси з контактним підривником, тим, що підриває снаряд при контакті з поверхнею землі або з ціллю. А вони нам пропонують ще і підривники для повітряного вибуху, які підривають снаряд на певній відстані від землі, що збільшує площадь ураження, особливо піхоти, яка укрилася в окопах або в якихось інженерних спорудах. Ось в цьому особливість. Якщо вони передають нам ці підривники, то ефективність застосування гаубиц «Цезар» зросте ще. Так, все ж таки, з чим пов'язана, на вашу думку, затримка у поставці зброї, якщо найближчим часом не отримаємо зброї? Які будуть наслідки? Я би не казав, що є затримка. Треба бути реалістами і треба рахувати реальні терміни. По-перше, не прив'язуватися до дати підписання закону про ленд-ліз, а прив'язуватися до дати підписання закону про фінансування ленд-лізу. А вона відбулася 15 або 16 травня, десь через тиждень після 9 підписання. А тепер американська преса повідомила, що в день підписання закону про фінансування ленд-лізу американські військові почали відвантаження з техніки і озброєння на судна забезпечення військово-морських сил Сполучених Штатів. І тепер тиждень вантаж, 2-3 тижні перехід через Атлантику, тиждень розвантаження, потім залізна дорога. І ми із 15 травня ми десь повинні почати отримувати цю зброю або наприкінці червня, або на початку липня. Не раніше. ЗСУ просувається на Харківщині, на Запоріжжі окупант взагалі фактично тікає. Про це заявив Володимир Зеленський. А на вашу думку, які зараз міста, регіони найбільш важливі, які є ціллю РФ? І от, зокрема, в цьому контексті Слов'янськ, Краматорськ, які там ризики?
Ну, там ризики дуже великі. Чому? Тому що головним напрямком наступу Збройних сил Російської Федерації залишається Луганська та Донецька області. І, до речі, якщо вони не спромоглися взяти Северодонецьк, вони зараз будуть намагатися створити якесь більш-менш потужне угруповання і спробувати наступати на Слов'янськ-Краматорськ. Якщо їм це вдасться, це може створити загрозу оточення наших військ, що в Луганській, що і в Донецькій області. І тому ми сьогодні так голосно говоримо про те, що нам терміново потрібна артилерія, і причому особливо артилерія великої дальності, а саме реактивна артилерія. А що можна сказати про ті сили, які вони підтягують з Уссурійська, артилерію, особовий склад? Це буде доєднано до цього угрупування в Донецькій області чи як? Я думаю, що це буде доєднано до угрупування в Харківській області, тобі ж десь від Ізюму вони будуть спробувати в Луганській області на Северодонецьк. Но дивіться, там справа у тому, що там йде ешелон з технікою і прибуває особовий склад. А це не оперативні резерви, це не бойові частини і не бойові одиниці, тобі ж не батальйонні тактичні групи. Вони прибувають для поповнення втрат в існуючих батальйонних тактичних групах, а значить вони не проходять злагодження. А значить вони будуть набагато слабкіші, ніж батальйонні тактичні групи, які формуються заздалегідь і проходять навчання і бойове злагодження. Так що у нас є... у нас є запорука того, що противник слабкіше на сьогоднішній день. І те, що вони зняли війська з Запорізького напрямку, я все ж таки думаю, що вже другу добу ми спостерігаємо, де вони з'являться, очікуємо точніше. Я так думаю, що вони на Луганському напрямку з'являться. А це говорить про те, що реальних бойових резервів, готових до застосування, на сьогоднішній день у Російської Федерації вже не залишили. Це мобілізовані, хотіла б уточнити, є у вас якась інформація, що це як гарматне м'ясо планується використовувати? І друге, тоді можна очікувати на якусь паузу, щоб вони перегрупувалися? Так, ми очікуємо на паузу і вже неодноразово казали, що найближчим часом, за тиждень, може більше, російська армія буде потребувати оперативної паузи. І скоріш за все, от найближчий місяць-півтора війна може перейти в такий позиційний характер. Тобі ж ми ще не можемо наступати, а Російська Федерація вже не може наступати. І що стосується резерву, то це ті люди, які призвані з запасу і підписали контракт зі Збройними силами Росії для участі в так званій спеціальній воєнній операції, як вони називають війну проти України. Як найкраще цю паузу може використати Україна з тим озброєнням, яке в неї є нині? Найкраще ми можемо використати, наносити поодинокі атакуючі удари і вогневі удари по розташуванню російських військ. Тобто наше завдання, головне завдання в цей період буде максимальне вимотування і нанесення максимального урону російським військам. От скупчення «Іскандерів» на кордоні з Білоруссю і підвоз крилатих ракет на російські кораблі в Чорному морі. Чи можливо, що таким чином, поки ця пауза, РФ може поцілити знову ж таки в тил України по мирних населених пунктах? Ну, я боюсь, що вони не в тил будуть цілити, а будуть цілити в західні області України для того, щоб це, я так розумію, вони готуються для зустрічі техніки озброєння, яка буде приходити по ленд-лізу. І отут нам треба терміново вирішувати питання з нашими партнерами щодо надання нам систем протиракетної оборони середньої і великої дальності дії. Для того, щоб ми знов повертаємося з вами до проблеми закриття нашого повітряного простору. І наскільки ми успішно будемо вирішувати це питання, настільки успішно ми потім будемо отримувати техніку озброєння в рамках ленд-лізу. Сьогодні з'явилася інформація про начебто українські диверсійні групи, які проникли на територію РФ. Зазвичай подібні заяви ворожого ІПСО передують новим обстрілам України. От Путін неодноразово вже погрожував останнім часом змінити цілі. Що ж може стати приводом, зокрема, для ударів по столиці, по урядовому кварталу чи житловим районам столиці?
Ну тут я думаю, що не стільки ударів по ракетних ударів, а змінити цілі він скоріш за все. Раз відновилися терористичні акти в прикордонних областях України з Україною в Російській Федерації, то і я нагадаю, що там зараз всі області знаходяться ступінь терористичної загрози жовта. І якщо вони відновилися, то вони можуть підвищити ступінь терористичної загрози до червоного. І це дає право введення воєнного стану і оголошення загальної мобілізації в прикордонних областях з Україною. От це, я думаю, що цілком можливий варіант. І вони проводять таку спецоперацію під чужим прапором для того, щоб набрати мобресурс для формування нової хвилі наступу на Україну. Ну, а ракетні удари, вони як були, так і залишаються. Це дійство, яке вони планують і проводять, іноді прив'язує до подій на фронті, а іноді прив'язує до політичних подій, до тиску на наше керівництво. Ну, от нагадаю, нещодавно це обстріл Донецька з Макіївки, а потім ракети прилетіли у Київ. Ще одне питання – гарпуни. Міністр оборони сказав, що вони вже доставлені в акваторію Чорного моря. Так, ми можемо контролювати в акваторії тепер ситуацію. Якось це вплине на цю ситуацію? Так, це унебезпечить наше узбережжя від, зводить майже на нівець розмови про висадку десанту і про підхід ворожих кораблів до наших кордонів ближче, точніше узбережжя, до нашого узбережжя ближче, ніж на 300 кілометрів. Тобі ж на дальність ураження комплексу «Гарпун». До речі, я зауважу, що Чорноморська ескадра відійшла від нашого узбережжя більше, ніж на дистанцію 300 кілометрів, ще до того, як появилися комплекси «Гарпун». Ще тільки почалися розмови про це, і вони вже відійшли від імовірної зони ураження. А от умова розмінування портів для вивезення зерна. Є загрози чи немає? Тому що зазвичай, от якщо питання гуманітарні, то Кремль і Путін користаються цим. Чи не буде там провокацій? Так, в тому і полягає проблема, що ми готові розмінувати наші входи в порти і віддати можливість проходу суднам для вивезення зерна. Але ми вимагаємо гарантій безпеки, що цим не скористується Російська Федерація. Причому гарантії нам повинна надати третя сторона, не Росія. Росії ми вже не віримо. І на сьогоднішній день, я так розумію, в світі ніхто, навіть Організація Об'єднаних Націй, не хоче давати гарантії стосовно безпеки по відношенню до Російської Федерації. Я дякую, як завжди, за цікаву розмову. До нових включень. Це був Олег Жданов, військовий експерт.